хочеться сказати, як все-таки розбомбительні в Росії вечора. Ну, тому що Санкт-Петербург цієї ночі never sleep, знаєте. Вночі атакували якісь його невідомі, але дуже добрі безпілотники. Оці помийки писали про те, що дрон нібито, який летів туди на Санкт-Петербург, звісно ж, збили, щоб ви не сумнівалися. Але чомусь в мережах, бачите, є відео, і на ньому чітко видно, що безпілотник впав на територію заводу. Завод називається «Невський мазут». Там виникла пожежа біля цистерн. Пожежа настільки сильна, настільки помітна, що сам Путін вийшов з докладом. Агломерации Санкт-Петербурга. Обсудим этот вопрос в тесной увязке с планами по обновлению, наращиванию социальной, транспортной и всяческой другой инфраструктуры. Санкт-Петербург, ничего нового здесь не скажу. Не показалось. Ні, ну, виходить, що все ж таки треба говорити більше про розвиток Петербурга, а не про те, що туди прилетів якийсь невідомий дрон. Ну що ж, ми теж можемо поговорити про розвиток Петербурга під українським началом або під українськими дронами. Тут вже знаєте, як получиться. До речі, я нагадаю, щоб ви не гуглили, від кордону з Україною до Петербурга понад 850 кілометрів. Просто так сказала, ну, щоб ви зайвий раз, знаєте, у Гугла то не питали. Ну і, власне, якщо б вам було цікаво, що на то каже офіційна Москва, ну, якщо Путін нічого не каже, то я вам зачитаю. Вночі 31 січня, за даними Міністерства оборони, сили ППО знищили український безпілотник над територією Псковської області. Але від гуркоту чомусь прокинулися в Петербургі і в Ленінградській області. Непонятно чому. Безпілотник був вражений зенітно-ракетним комплексом С-400. Ну, може, тоді на заводі впав не безпілотник, а сам С-400? Незрозуміло. Що пише Фонтанка? Каже, що в аеропорту Пулково навіть закривали повітряний простір. Пише, що місто було атаковане безпілотниками. Так, одним чи кількома безпілотниками, незрозуміло. Дрон нібито впав на територію заводу «Невський мазут». Серйозної пожежі не було. 3 порожні цистерни швидко загасили, стверджує видання. Ну, а настільки швидко, це ми з вами дізнаємося через 3, 2, 1 день буквально. Тому що, як відомо, знаєте, все тайне, рано чи пізно, все одно стає явним. Але чомусь явним воно стає за кілька днів. Ну, ми почекаємо, ми не горді, ми, знаєте, нікуди не збираємося, ми будемо тут, на тому ж самому місці, тому обов'язково вам про то розкажемо. Чому кажу розкажемо? Тому що, дивіться, поки там якісь дуже добрі безпілотники наводили шороху в Петербургі, то в цей самий момент російські літаки берега попутали трошечки. Ну і, власне, опинилися чомусь біля Німеччини. Німеччина піднімала в повітря винищувачі для перехоплення військового літака РФ. Винищувачі злетіли для перехоплення російського розвідувального літака, який був помічений над Балтійським морем біля німецьких берегів. Власне, ВПС Німеччини про це повідомили. Їхній винищувач ненадовго супроводжував російський літак, ну, щоб той виблукався, він заблукався, а там виблукався трошечки від тих берегів, і перш ніж той повернув на схід, власне, його провів. Військовий літак Іл-20М летів без сигналу транспондера, заявили в Люфтваффе. Ну, що ж, просто потерявся. Ну, ми ж знаємо ці героїчні історії, як вони тіряються. Ну і, власне, шороху і пороху наробили і ми з вами кілька днів тому, ну, в сенсі українські, знову ж таки, невідомі, але дуже добрі безпілотники. Цікаво, знаєте, що потерь на території РФ нема? Ну, от нема. Вони все героїчно збивають. Просто, ну, героїчні герої. Ну, а потім за кілька тижнів, а може й місяців, визнають таки, що таки щось сталося. От, наприклад, напередодні вони визнали, що в Новочеркаськ таки прилітало, я нагадаю. Удар по ВДК Новочеркаськ був такий, пам'ятаєте? Так от, в Росії вперше підтвердили смерть моряка. На сайті гімназії імені О.С. Пушкіна повідомляється, що загиблий старший матрос Ігор Міщеряков, він закінчив цей навчальний заклад у 2017 році. 3 серпня 2021 року Міщеряков проходив службу в 197-й бригаді великих десантних кораблів Новочеркаськ
Новочеркаськ у званні майор, йдеться у повідомленні. І у гімназії також заявили, що Міщеряков загинув 26 грудня 2023 року від ракетного удару по Феодосії. Крім того, там ще пишуться про те, що він, як завжди, посмертно нагороджений орденом мужності. Не знаю, що такого мужнього він зробив. Можливо, зустрічав отак чи ракету, чи безпілотник. Не знаю, що такого мужнього він зробив, але тим не менше. І таким чином Міщеряков став першим моряком, чия загибель внаслідок удару офіційно була підтверджена. Ну а вже сьогодні з'явилися докази, що влучання дрона відбулося ще й по території Тамбовського порохового заводу. Теж, пам'ятаєте, була така історія. Тому що, напередодні, перед цим і весь цей час вони говорили про те, що та ні, пороха на пороховому заводі не було. Просто вам показалося, вам все то здалося. І показали, як відбувається прощання з тими, хто свого часу був на тому ж таки пороховому заводі. І от виявляється, що таки, бачите, долетів дрон до порохового заводу в Тамбові. Виявляється, і так буває. Виявляється, і так може бути. Але визнають через кілька днів, щоправда, а може і через тиждень. Тим не менше, я ж кажу, ми не горді, ми почекаємо.